Увага! Знову шахраї. До підприємців почали надходити дзвінки начебто від представників прокуратури. Останні можуть посприяти у вирішенні питань за винагороду. У силовому відомстві цю інформацію спростовують. На Миколаївщині знову активізувалися шахраї, які представляються від імені керівництва регіональної прокуратури. Зокрема, посадові особи, організації, підприємств та установ на мобільні телефони отримують дзвінки нібито від першого заступника прокурора Миколаївської області з проханнями звертатися для вирішення певних питань. Ці прохання носять виключно шахрайський характер. І хочу звернутися до мешканців нашого міста і нашої області, що ні в коєму разі не виконувати, скажімо, вимогу таких шахраїв, аби не потрапити на їх гачок. Якщо ж все-таки до вас або до громадян, да, поступають такі дзвінки, негайно звертатися до органів поліції або до органів прокуратури.